Національна академія аграрних наук України розпочала свою діяльність як Всеукраїнська академія сільськогосподарських наук 22 травня 1931 року. У 2010 році академії було надано статус національної і перейменовано в Національну академію аграрних наук України. Головним завданням академії є наукове забезпечення розвитку усіх галузей агропромислового комплексу України. До складу академії входять 279 установ, підприємств, організацій, у тому числі 11 національних наукових центрів, 32 інститути, 7 дослідних станцій, біосферний заповідник Касканія-Нова, Національна наукова сільськогосподарська бібліотека, Державне видавництво «Аграрна наука» та 7 державних підприємств. Персональний склад академії налічує 105 академіків, 112 членів-кореспондентів, 63 іноземних і 29 почесних членів, провідних учених аграрного профілю. У системі академії працюють близько 25 тисяч працівників, у тому числі 341 доктор і 1636 кандидатів наук. У структурі академії функціонує 6 відділень – землеробства, меліорації та механізації, рослинництва, зоотехніки, ветеринарної медицини, аграрної економіки і продовольства, наукового забезпечення, інноваційного розвитку. Рішенням позачергових загальних зборів Національної академії аграрних наук України новим президентом академії було обрано Ярослава Михайловича Гадзелу. Перші кроки на новій посаді новообраний президент розпочав у напрямку об'єднання науковців, налагодження розбалансованого наукового процесу та повернення у власність академії незаконно відчудженого попереднім керівництвом майна і втрачених коштів. Чесно кажучи, навантаження настільки велике, практично і приходиться на роботу приходити інколи в суботу і в неділю, а так кожен день від ранку до ночі, тому що в складний період ми проводили збори в серпні місяці. І роботи, надзвичайно, дуже було багато такої текучої. Система в академії трошечки давала по деяких напрямках збої в роботі. І, в першу чергу, це незадовільна робота експериментальної досвідної мережі, мається на увазі досвід наших господарств, які частина були передані приватним бізнесовим структурам. 27 господарств, 111 тисяч гектар землі, практично вони не працювали в системі академії. За коротенький період часу, поки колись вони були передані, величезна кількість боргів, яка 350 майже мільйонів боргу, вони якимось тягарем давили на всю систему. Ми повернули 27 господарств, 111 тисяч гектар землі. І на цих рішеннях президії, які ми проводили впродовж 3 місяців, ми не виділили жодного гектара землі нікому. Жодного гектара, тому що землі системи академії – це особливо цінні землі. Більше того, ми і на останньому засіданні президії, і, по-моєму, перед ще останньому, ми відмінили попереднє рішення, рішення попередніх років про повернення назад землі в систему академії. З перших днів я на загальних зборах, коли мене обирали президентом академії, я якраз в своєму виступі сказав, що ми не віддамо нікому ні гектара землі, тому що ця вся земля на сьогоднішній день надзвичайно необхідна для того, щоб нормально працювала аграрна наука, для того, щоб в аграрній державі можна було практично вести питання, говорити про питання 100% самозабезпечення. Сьогодні серед пріоритетних напрямків розвитку аграрної науки найбільш актуальними є проблеми формування власного насіннєвого ресурсу, вирощування біоенергетичних культур, наукового забезпечення виробництва якісного насіння, гібридів кукурудзи та багато інших. У нас на сьогоднішній день є поза 100 сортів озимої пшениці, селекції якраз наукових установ нашої академії, які дають урожай більше 10-12 тонн з гектара. І ми переконалися, що в цьому році по багатьох культурах зараз величезний попит на насіння кукурудзи під урожай 2015 року, оскільки імпортне насіння посівних, одна посівна одниця, тобто гектарна норма, коштує
від 2200 до 2600 і більше на гектар. А наше насіння, яке не уступає, яке адаптоване до наших умов вирощення, і більше того, яке витримує умови посухи півдня України, Херсонської, Миколаївської, Одеської областей, і дає прекрасний урожай. Ми в цьому році переконалися, що воно дає більший урожай, чим урожай іноземних сортів і гібридів. І сьогодні ми ставимо завдання перед нашими науковими установами, щоб наука могла робити селекцію, генетику, високоурожайні сорти гібриди, а вже спільно із іншими структурами, з приватними структурами, та доводити його до посівних кондицій і реалізовувати на ринку. Сьогодні аграрний сектор є єдиним сектором реальної економіки, який демонструє зростання. Можна з певністю сказати, що це і результат роботи науки, тому що саме в Інституті аграрної економіки була розроблена стратегія реформ свого часу. Тут розроблялися основні документи і стосовно приватизації землі, і стосовно реорганізації сільськогосподарських підприємств, колективних, зокрема, і стосовно формування нових підприємницьких структур, такі як сільськогосподарські, виробничі сільськогосподарські кооперативи і товариства, господарські товариства, приватні підприємства, фермерські господарства. Це все відбувалося за участю вчених. І всі знають, що Україна там займає провідні позиції по експорту не тільки зерна, а по олії ми взагалі є лідером на світовому ринку соняшникової олії. Так що це позитивний результат. Звичайно, тут у нас є ті резерви, які ми ще можемо використовувати і повинні використовувати, і будемо над ними працювати. І в цьому, власне кажучи, і є завдання науки. Ви знаєте, що сьогодні от активно розглядається і обговорюється в суспільстві тема розвитку альтернативної енергетики, причому в першу чергу пов'язується у нас з сільськогосподарськими можливостями сільського господарства. Поставлені серйозні завдання. В першу чергу на розвиток насінництва, наприклад, в рослинництві і конкретно тваринницької продукції через сорти у рослинництві і тваринництві, в першу чергу, українські. До того часу, на жаль, дуже багато було засиль в рослинництво України насіння імпортного, як конкретно там Голландія, Бельгія, Німеччина, ну будь-які країни європейські. Звичайно, це дуже небезпечно, тому що наша держава аграрна, велика, і вона була, так мовити, піднята на гачок, і ми були залежні від іноземних держав. Сьогодні президент чітко поставив задачу, що використовувати в основному, звичайно, наші сорти. І, до речі, треба сказати, що імпортоване насіння, воно, як правильно, гібриди. Воно використовується рік-два, і далі ж знову треба закуповувати. Це дуже важливе завдання. І зараз практично всі інститути над тим працюють. Ну, конкретно перед нашим інститутом поставлено завдання удосконалення порід у тваринництві. Конкретно це молочні породи, українська червона ряба, чорноряба, українська порода, білоголова. Звичайно, це дає можливість розвивати наше господарство, нашу селекцію, нашу генетику, науку і таким чином утверджувати себе на міжнародній арені. Ми також можемо виробляти молочну продукцію, молоко, м'ясо і м'ясо, і не тільки споживати в нашій державі, експортувати серйозно в Європу, тим більше нашу державу зараз. Ми йдемо семимильними кроками до Євросоюзу. І зараз європейські держави відкривають нам ворота для молочної продукції, конкретно для курятини і так далі. Так що є можливість реалізовувати і заробляти відповідну валюту. Так що такі задачі перед нами стоять, і ми, як наука, повинні йти впереді, в фарватері виробництва сільського господарства і пропонувати, звичайно, нашим виробникам все передове, наше національне. У нас є унікальна можливість переробляти на біодизель ріпак,
тому що площі ріпаку досить великі і практично біля 2 мільйонів тонн експортується останні роки за кордон. І там він переробляється саме на біодизель. У нас є можливість використання цукрового сорогу на виробництво біоетанолу. Україна має унікальні можливості. Україна належить практично до десятки країн світу по можливостях саме виробництва біосировини. Енергетика – це сьогодні саме слабе місце. Ми це все ощутили, особливо, коли нам немножко прикрутили ці крани з газом. Тому сам Бог нам создав таку країну, в которой может очень хорошо развиваться как раз биоэнергетика. Потому что нормальные плодородные земли в достаточном количестве, умеренный климат, достаточно влаги. То есть в каждой зоне Украины есть свои растения, которые могут быть хорошими аккумуляторами солнечной энергии, которую можно потом использовать. Поэтому если с этой точки зрения, то я вижу так, что Украина, если будет развивать это направление очень так, как бы нам хотелось, то можно решить в первую очередь экономическую, энергетическую независимость, используя как раз биогаз. Это в первую очередь. Этого биогаза у нас можно производить довольно много. И мы подготовили концепцию, как это все можно сделать в нашей стране. Ну, могу назвать цифры, что примерно ту часть газа, который мы покупаем на внешнем рынке, мы свободно покрываем за счет газа, который можно получать с биоэнергетики. В целом, если будет работать эта программа по созданию собственной такой биоэнергетической базы, то это целый комплекс рабочих мест новых, и особенно в сельских местностях, где они сейчас там практически не имеют работы, молодежь. А выращивать биокультуры, это новые культуры, плюс переработка на местах, и тогда еще то абсолютно новые места. Кроме того, оно потянет за собой и развитие перерабатывающей. Это тоже надо учитывать. То есть я считаю, что это такой хороший, ну как бы объединяющий, такой консолидующий какой-то элемент, который может и экономику сельского хозяйства, и в целом экономику как-то подтягивать, вытягивать на какой-то новый уровень. Поэтому, действительно, это, я считаю, что очень правильное и важное направление. Академия – это локомотив. Академия – это рушійна сила. Академия – это та структура нашої системи держави, яка має не тільки розробляти, яка має проваджувати і вести супровід тих нових розробок. І не менш важливо, ми маємо дуже надзвичайно тісно співпрацювати. Наукова ямка продукція, дійти аж до низу, до виробника і дійти до сільської території, щоб це було в гармонійному розвитку. Держава має дати підтримку напрямку розвитку фундаментальних наук. Фундаментальних. А решту академія має можливість заробляти мільярди. І ці кошти пускати на розвиток науки і на підтримку молодих науковців і на заохочення тих, хто зробив ту чи іншу святу справу. Чи то сорт, чи то порода, чи нове ноу-хау. Господі, такої потужної, сильної академії, як є в Україні, ми можемо вийти, ми можемо і це зробимо при нашому житті. Подивитись. Наука, напевно, як складно порівнювати, тому що наука в останні роки, десятки років, я би сказав, ну і за радянські часи, хто пам'ятає, вона завжди не дофінансовувалася, вона фінансується за залишковим принципом, але люди працюють настільки віддані цій справі і настільки стараються робити, щоб результат їхньої роботи був востребуваний на ринку і потрібний державі, тобто вони як патріоти нашої держави. Так я би хотів сказати, що наука, вона як гроші.
вона любить тишу і спокій. Науковці спокійно працюють. Саме основне – це чітко і прозоро поставити завдання, тематику кожен по цій системі, про яку я говорив, відкрито, на конкурсних засадах, відвоював чи доказав, що по цій тематиці він може дати найкращий результат для держави і в найкоротший термін з меншими затратами коштів, і спокійно працювати. Зосередження зусиль вчених Національної академії аграрних наук України на фундаментальних і, зокрема, прикладних дослідженнях з пріоритетних для сільського господарства напрямках надасть можливість забезпечити агропромисловий комплекс країни конкурентоспроможною науково-технічною продукцією, підвищить експортні можливості вітчизняного товаровиробника, покращить міжнародний імідж української науки, діяльність якої спрямована на розвиток аграрного сектору економіки України.